Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд на цей прекрасний червоний автомобіль. Давно вже в нас не виходили нові відоси. І сьогодні це буде перше відео за довгий термін. Тому це Opel Corsa. Автомобіль з вигляду нічим не примітний. До того моменту, поки я на ньому не поїздив, я взагалі його не бачив в потоці. Але покатавшись і, знаєте, бачиш, опа, там Corsa стоїть, там Corsa стоїть. Вже ти придивляєшся, вже ти бачиш ці всі різні комплектації, в когось стоїть LED, в когось більша комплектація, більші диски і так далі. Ну що ж, давайте поговоримо про двигуни. Двигун у нас дуже маленький. За котика лайк. Швидко всі за котика лайк. Двигуни на Opel Corsa. Сюди встановлюється 1,2 літри. Перший двигун самий слабенький на 75 кінських сил. Другий і третій двигун, їх можна об'єднати в одну таку цілу. Це двигуни 1,2 на 100 і на 130 кінських сил. Ці двигуни йдуть з турбонагнітачем, з турбінкою. Є ще в нас двигун, це 1,5 дизельний. І так, ну давайте ось просто трошечки вам розкажу, буквально мінімум інформації. 1,2 – 75 кінських сил. Тут є два фазорегулятори, які, до речі, коли ти їдеш на цьому автомобілі, їх навіть чути, як вони там, розумієте, так перевертаються, і там спочатку в тебе немає потужності, потім ти чуєш, там іде якийсь такий дуже сильний, важкий процес, оп, і вже машинка краще поїхала. Цей двигун алюмінієвий, в нього і головка, і блок алюмінієвий. В сухому, без навісного, цей двигун важить 74 кг. Один кінь 1 кг виходить. Я думаю, що ці двигуни, знаєте, вони такі одноразові. Але будуть умільці, які будуть їх робити. 3 циліндри. 3. Я перший раз поїздив на 3 циліндрах. Відчуття? Ух, чікс, оп-оп-оп, газюлька, гам-гам-гам-гам. Уху-ху-ху. Для чого взагалі роблять цих 3 циліндри? От і було ж 4, Бог любить трійцю. Загалом це тупо ради економії. Менше матеріалів йде на двигун, менше розхід палива. І за рахунок цих двох фазорегуляторів автомобіль якось більш-менш їде. Моя рекомендація, звичайно, брати хоча б на 100 кінських сил, а то і краще на 130. Я думаю, що там можна чіпанути, в принципі. 1,2, там турбінка. Заїхати десь чіпануть, буде в тебе 130, а 130 це вже не 75, і буде веселіше на ньому їздити. Про дизельні, ну, гарний двигун дизельний, 1,5, беріть, кайфуйте, він дуже економний. Ще один момент, який буде тут вас напрягати, тут немає гідрокомпенсаторів. Прийдеться вам заїжджати через кожні там інтервал, якийсь 35-40 тисяч, і регулювати клапана. Мінус. Opel колись був в компанії General Motors. І якщо пам'ятаєте, там завжди стояли двигуни Ecotec. Але General Motors пішла в мінус з Opel, і Opel викупила французька компанія PSA, Peugeot Citroën. І що ви думаєте? Платформа цього автомобіля – це 208-й пижик. І я вам зараз вставлю картинки чи відео, і ви самі зрівняєте, наскільки ці два автомобіля схожі. Платформа від 208 Peugeot. Що це означає? Що у вас підвізка від Peugeot, двигун, до речі, від Peugeot. І загалом це автомобіль Peugeot. Цей автомобіль для людей, які люблять все нове, ці всі нові опції, плюшечки і так далі, але в такому бюджетному сегменті і не вкидувати в нього багато грошей. До речі, ресурс цього двигуна заявлено 200 тисяч кілометрів. Чесно, не думаю, що він стільки проїде. Може, в якогось дідуся, чи там хтось такий, що дуже спокійно їздить, окей, може проїхати. Давайте подивимось задній ряд, тому що, ну, реально мало місця. І в далеку поїздку людям ззаду буде некомфортно. Спереді все нормально, а от ззаду не дуже. Я-то, звичайно, зі своїм ростом 170 см нормально поміщаюсь, але ззаду в нас є підголовники 3 штучки. Підлокотника
немає. Сідушечки складаються і можна перевезти якийсь великогабаритний груз. Якщо спереду буде сидіти людина, в якої буде зріст 1,80 м, 1,90 м, то ззаду буде некомфортно взагалі. По задній частині, що мене здивувало, те, що знизу є ще один ліхтар червоний. Скоріше за все, це противотуманка, але такий вигляд, як спортивного автомобіля. Багажник. Тут є полочка знизу, знаєте, така як у всіх. Але запаски тут немає. В принципі, вона сюди поміщається, я так бачу. Може бути навіть газовий балончик. 309 літрів, невеликий. Сюди може вміститись, ну, не знаю, так, мішків 5 картоплі максимум. Якщо скласти сідухи, буде більше. Але загалом багажник невеликий, нема що тут розповідати. Ти міряєш в картоплі. В картоплі? А в чому? В чемоданах? Чемодан. Що, білорус? Ну ладно. В чемоданах? Ну скільки тут лізе? 2 валізи. 2 валізи влізе. Все. Більш не влізе. І хватить. Типу спойлер. Не покрашений в колір автомобіля, ну таке собі. Можна було вже і покрасити, правда? Великий, дивіться, який великий лючок для бензобаку. Бензобак, до речі, 40 літрів. Все пластикове. Ну, знаєте, таке відчуття, що воно реально одноразове. Я коли ближче познайомився з цим автомобілем, відчуття такого було, я сказав, знаєте, от після Шкоди. От Шкода в нас 2006 року. І сівши в цей автомобіль 2021 року, я їхав як в якійсь шкарабанці. Мені спочатку не сподобалось, потім я десь почав розуміти вже цей автомобіль. Але реально, метал дуже тонкий, все таке, ну, хлюпеньке, да? Знаєте, таке от, дуже тоненьке. Безключового теж немає. Такий ключ. Не знаю, опа, от такий ключик. Дуже простенький, з пластику. 21 рік, ну не знаю, ну якось не дуже. Хотілося б вже щось покраще. Реально, якусь, може, там кожу, там якусь там строчечку, може кращий пластик, бо це навіть не софт-тач пластик, це тупо звичайний пластик. Салон. Загалом все подобається. Коли ти їдеш і дивишся тільки отак от на передню частину, тут є глянцева така панелька, вона гармонійно сюди вписалась. Руль майже як спортивний. Тут є скос, він трьохспицевий, багато різних функцій, підігрів руля навіть є. Це, до речі, в мінімалці, а це мінімалка. То це прикольно, що тут є. Попробуємо відкрити всі вікна з ключа, так як у ваг не виходить. Ну, да ладно. В нас є 2 підстаканники, ніша для ключів. Туди можна положити телефон. Оп, поміщається. Безпроводної зарядки там немає, але я так підозрюю, що там може воно бути. Підлокотник. Малий всередині, але він є і на тому дякую. Він регулюється вперед-назад. Це дуже удобно, тому що механік. Зручно. Потрібно викорінювати той суржик, правда? Про коробки. Значить так, дивіться. На 75-сильному двигуні коробка буде у вас 5-ступка. 100-130 6-ступнева. Якщо ви захочете автомат взяти собі, то там буде 8-ступеневий айсінг, гідротрансформатор. Надійна коробка, їздить вроді би окей. По цій коробці вона просто ужасна. Я не знаю, як вам передати то все, але коли передачки включаються дуже чітко. Тобто всі синхрончики, там все, вся кулісочка, вона зібрана чітко. Але пробіг у автомобіля 29 500. 30 тисяч. І коробка вже себе відчуває не дуже добре, реально. Коли ти відпускаєш щеплення, там щось відбувається. Якісь знову ті механізми. Ну розумієте, та? Тут Peugeot, Citroën. От вони, все в них є, все класно. Але з якістю, ну типу ні. По матеріалам СМР. О. Можна трек
Ну тут окей. Фу. Ви розумієте, так? Да? Ну, то і Opel, і Peugeot в одному цілому. Автомобіль 21-го року. Є CarPlay, є Android. В мене iPhone. Я його підключив по Bluetooth сюди. Залітаю, включаю музичку, все працює. Заходжу в CarPlay, не працює, тільки по проводу. Але тут провод який? USB. USB на Lightning. А вже таких проводів, ну, якби в мене немає. Є тільки USB-C на Lightning. І я не зміг сюди підключити CarPlay. І це дуже обідно. Можливо, це якось можна пофіксити прошивкою чи ще з чимось, але зробити я цього так і не зміг. В нас стоїть звичайний кондиціонер, двохзонний клімат-контроль може бути. Якщо ви, до речі, собі дивитесь на Peugeot Citroën, так, то ви, якщо ви не хочете того француза, да, то ви можете купити Opel. Але це буде, по суті, той же самий Peugeot Citroën. Тому тут вже вам обирати, що вам краще, але Opel став французом. Почнемо ми з керма. Електропідсилювач керма дуже легко керується. Зв'язку з колесами не так багато, як би цього хотілося. Але привикнувши, вже 7-й день, як я катаюсь на цьому автомобілі, можу сказати, що до всього привикається, в принципі, нормально. Прискорення. Ой, їде Рено. Брат. Уху. Та ти що? Оце ракета. Розгін до сотні у цього автомобіля 75 кінських сил. 13,2 секунди. Дофіга. Але, ну, типу, що маємо, те маємо. Значить, у нас є система старт-стоп, допомога при підйомі на гірку. Парктроніків передніх немає. Тобто ззаду є, по боках все видно, а от спереду ніфіга не зрозуміло. Хоча машинка маленька, габарити дуже такі зрозумілі і прості. Ще по фішках цього автомобіля він бачить знаки. Тобто їдеш, знак 80, тобі показує там 80. Дуже зручно, корисно, прикольно. Є система утримання в полосі. Систему старт-стоп ми можемо з вами відключити так само, як і систему утримання в полосі. По розхіду пального. Цей автомобіль заявлено в місті має їсти 4,9, по трасі 3,7, змішаний 4,1. Я гадаю, що цей автомобіль буде їсти по місту більше 5, по трасі 4, ну і змішаний буде десь 4,5. Хоча, якщо їздити як пенсіонер, то можна і вписатися і в ці рамки характеристик цього автомобіля. Заїхали ми тільки що на заправочку. 7 años. Тут показується, що бак з правої сторони, з правої. Я під'їжджаю. Ну, понимаете, орендована машина. Ну, типа, я по цим стрілочкам завжди дивлюсь. Y al último que cuando ya salió la bien de regla, Під'їжджаю, стою, виходжу, а бак то з лівої сторони, понимаете? estamos llorando. me cobró el tío la... І мені
прийшло зараз, як лоху, виїжджати з тої заправки, бо я не знаю, де в мене бак знаходиться. Поїхати за фіг зна куди, розвертатись, їхати знову на заправку. Коротше, це капець, це реально капець. Як можна було? Ну оце французи чи що прийшли, я не можу поняти. Нафіга таке робити? Тормоза спереді ззаду дискові, їх хватає з головою, нормально тормозять. Я думаю, ніхто тут не буде перегрівати там їх, відтормажуватись з 200. До речі, цей автомобіль 200 не поїде, він там його розганяли 170 максимум. От. Але 170 для 3 циліндрів нормально. Піде, але, ну бляха, ну це ж карабанка для повсякденної їзди. Ну що тут ще треба? Все є, всі функції, все, руль класний, ну, старт-стоп, втримання в полосі, розхід невеликий, ну що ще треба? Система старт-стоп, а ну-ка, оп, чікс, мигає, еко, ну і чогось не глохне. І, до речі, якщо ви придивлюєтесь собі опельок такий, то подивіться ще й на Peugeot 208. Автомобілі однакові і по ціні може там бути невелика різниця. Але я так думаю, що можливо там буде більше плюшечок, ніж в цьому Opel. А по факту ці два автомобілі однакові. Тобто я нажимаю газ, да? І коробка ходить разом з двигуном. Тобто подушки фігові. От коробочка, от я її відчуваю, ти там щось чуть-чуть нажимаєш, і там щось так. Скільки вона прослужить, я не знаю. Ну, типу. Хоча ця механіка має бути. Так, механіка має бути нормально, але не видно, що то так. Воно довготривала та гармошка має грати. Емоції цей автомобіль, типу, не приносить. Ніякого там вау-ефекту не буде. Вау-ефект у вас буде тільки тому, що цей автомобіль новий. Тут все новеньке, все, ну, типу, підвісочка працює так, як треба, там, двигунчик, ну, таке. Але за рахунок того, що автомобіль новенький, оцей буде ефект, що, типу, все новеньке. Але вау не буде. А чуєте, як вона реве під горочку? Як будто там стоїть дізеляка якийсь. А ні. Бензина. В Україні зараз цей автомобіль коштує від 17 до 20 тисяч доларів. Варто воно того чи ні, вирішувати, звичайно, вам. Ні. Блять, ну я не хочу, щоб люди купляли це гімно. Ну що воно їм треба? Чисто, блін, їздити оце, ну, типа, жінкам, окей. Ну, типа там, може якомусь дипломату ганяти там на роботу, от окей. Але для кайфу, щоб там щось, якісь драйверські відчуття чи ще щось, ні, вона взагалі ніфіга не приносить. Якщо ти хоч трошечки розбираєшся в автомобілях, ти будеш постійно чути ці скрипи, всякі оці шестереночки, як там ходять, як тебе фігово передачі включаються, як двигун постійно кудись реве і нікуди не їде. Тому для драйверів не рекомендую. Для тих, хто хоче просто сісти і кататись з точки А в точку Б, добре, можна розглядати цей автомобіль як новий, він буде вам служити, він буде на гарантії. Тут є всі ті новітні, знаєте, плюшки, фішки, утримання в полосі і так далі. Це тут є і це добре. Так що якось так, будьте здорові, будьте щасливі, підтримуйте ЗСУ. Слава нашим хлопцям! Слава Україні! З вами був Діма, Юля. Ви були на каналі Дензакар. Всіх обняв. Бувайте!